Умовно кажучи, проба пера, дійсно, це програма, яка була започаткована лише у 2021 році. Дуже багато точилося дискусій щодо того, то чи маємо ми виокремлювати учасників АТО ООС, військовослужбовців від людей, умовно кажучи, іншого профілю, і започатковувати саме підтримку підприємництва саме для цих, тобто категорії людей. Ми вели ці дискусії на відповідних нарадах при облдержадміністрації, на відповідній комісії, яка діє і розглядає питання учасників АТО ООС, і дійсно дослухалися до вашої ініціативи щодо створення такої програми. Дійсно, далі була у нас дискусія із обласною радою щодо підтримки, щодо насичення безпосередньо коштами цієї програми. Я ж кажу, це лише перша частина, проба така. Я вважаю, що вона вдалася. Я думаю, що ваш приклад успішного ведення бізнесу і, власне кажучи, такої незначної, але все ж таки підтримки ваших започаткувань, це лише перша така частина, і далі ми будемо її продовжувати.